Усім м'яких привітів! Мене звуть Ліля і це новини на подушках. Восьмирічний британець Олівер Андреас навчився робити чудові фотографії і вже знайшов своїх шанувальників. В зоопарку поповнення тут і привезли двох полярних сов, таких як у Гаррі Поттера. Неймовірний ролик під назвою «Active Citizens» зняли українські громадські об'єднання «Активні громадяни», в якому закликають робити добрі справи і брати приклад з інших. За «Телеграф» зняли один день із життя Дарта Михайловича Вейдера. Вау! Минулого тижня невпізнаною зіркою був Джим Керрі. І вгадали – Сережа Вапельников, Айнур Багірова і Ната Бедик. Хто ж зображений на цьому фото? Пиши свої відповіді внизу, в коментарях. Дякую за перегляд. На сьогодні це все. Всім солоденьких!